Считывается видео. Добрый день, дорогие читатели. Сегодня в пресс-центре «Комсомольская правда» в Украине заслуженный врач Украины, кандидат медицинских наук, известный пластический хирург Ростислав Олехновский. Добрый день, Ростислав. Добрый день. Вопросы пришли к нам разные от читателей, и практические, и общие. Поэтому начнем с первого от Александра. Здравствуйте, Ростислав. Мне 25 лет. За это время я сделала нос, грудь, губы, липосакцию бедер. После каждой операции ощущаю себя намного привлекательнее, но со временем эта эйфория проходит и снова нахожу в себе недостаток. Понимаю, что все проблемы в голове. Подскажите, как избавиться от этой тяги себя переделывать? Знаю, что операция не выход. Гарне запитання. Можна сказати так, що треба поміняти фокус. Тому що якщо людина сконцентрована на певних зовнішніх речах, то їй треба повернути свій фокус до внутрішнього свого світу. І там вона знайде найбільші основи молодості і вічної юності. Це не просто слова, це величезна правда. Недаром психологи довели таку істину, що людина, старіючи тілом, стає молодшою душою. І стає молодшою душою. Через то я вважаю, що наші шановні пацієнти необхідно більше звернути увагу на такі речі, як стан внутрішнього здоров'я, не тільки фізичного, але й духовного, душевного, інтелектуального. Через то я думаю, що людина, яка зробила стільки операцій, має величезний смак до всього естетичного, до красоти. І я вірю в те, що ми один одного зрозуміли. І пацієнт, і доктор. Дякую. А як часто приходиться ли вам відказувати деяким пацієнтам в операціях, коли ви бачите, можливо, вже перебор якогось пацієнта? І з якого віку можна починати робити пластику естетичну? Наприклад, міняти нос, щоб це було сознательне рішення чоловіка, подростка, не знаю. Насправді, людина має бути повнолітньою. Для того, щоб самостійно приймати рішення, але навіть в такому молодому віці, безумовно, я би радив шукати згоди і схвалення у батьків таких рішень. Тому що кожна операція і анестезіологічне забезпечення є свого роду стресом і досить значним викликом для загального стану здоров'я. Безумовно, треба здоров'я використовувати для потреб більш вагомих, чим просто зміна зовнішності на будь-який каприз. Рішення має бути зважене. Як правило, ми відмовляємо таким пацієнтам. Безумовно, коли пацієнт має значну ваду, і вона з народження турбує цю людину, хлопчика чи дівчинку, вона стає повнолітньою, необхідно допомагати. І ми допомагаємо у всіх практично випадках вроджених аномалій або набутих дефектів. Набуті дефекти здебільшого це наслідки травм. Досить значних механічних пошкоджень, термічних, хімічних опіків і так далі. Коли йде мова про омолодження, про те, що людина вирішила, наприклад, 18 років стати молодшою, або змінити себе за рахунок якоїсь іміджового типу операції, завжди треба дуже обережно бути як пластичному хірургу, так і психологу, який притаманний якісній професійній клініці. І в цій комунікації, в цих дискусіях має місце юрист. Тому що тільки за згоди всіх сторін, помірковано і зважено, можна приймати такі рішення. Я би молодим людям радив не робити таких операцій в ранньому віці, оскільки багато з них я бачу, які приходять з такими просьбами. Практично всі ми відмовляємо з одною метою, що молодість прекрасна і кожен має свою красоту особисту. Якщо це не вкладається, безумовно, в ті от наслідки, в ті дві категорії, так, вроджені та набуті аномалії. Відповідно, людина задумується, стає старшою і каже, Боже, доктор, як добре, що ви мені це все порадили, що я свого часу не прийняла або не прийняв рішення про ту чи іншу операцію, і ви мене вберегли. Я думаю, що в цьому велика філософія. Можете якийсь приклад привести? От якраз наступний питання. Були ли в вашій практиці случаї, чому приходилось говорити людям ні? От яка це історія? Ну, у мене от зараз звернулася дуже відома українська фотомодель, їй 21 рік. Вона на перших шпальтах багатьох журналів. Надзвичайна красуня. Дівчинка, яка вібрала в себе риси красоти, напевно, багатьох самих красивих українок.
і звернулися за допомогою. Uh-huh. Мені не подобається там одна частина мого тіла, підборіддя. При тому всьому, що всі інші риси нормальні, збалансовані. Коли ми зробили аналіз пропорцій з допомогою спеціальної програми, з допомогою моделювання зовнішності, людина задумалася, і ми практично її переконали відмовитися від цієї операції, оскільки не можна гнатися за модою, не можна гнатися за власними якимись капризами, взагалі їх треба виключати, вести помірковане життя. Велика справа, що були ми почуті як медична установа, особисто як я як лікар, через то це питання комунікації, зважених, якісних, інформованих таких дискусій в кабінеті лікаря. Ви сказали перед тим, що і психолог присутствує в качественних клініках. Я так розумію, в вашій клініці є психолог, і ви періодично направляєте пацієнтів на консультацію? Всіх. Ми направляємо всіх. Це обов'язкове условие. Обов'язково. Да? Справа в тому, що психолог працює зі всіма пацієнтами, як до операції, так і після операції. Тому що вагома складова, це 80% наших пацієнтів, це якраз пацієнти, які потребують реконструктивної хірургії, які потребують роботи з надскладними вадами. І, власне кажучи, та трансформація, та кількість оперативних втручань, величезна кількість наркозів потребує дуже якісного підходу як з точки зору нейропсихології, так і психотерапії в деяких випадках. Через то це дуже вагома складова хорошої клініки, якісний професіонал, доктор-психолог. Следующий вопрос у нас задает Наталья. Знаю, что вы родились в религиозной семье и окончили духовную семинарию. Как и в чем религия влияет на вашу работу? Возможно, есть какие-то табу, ведь церковь не приветствует умышленное изменение внешности. Безумовно. Мы відрізняємося, напевно, єдина клініка, хто повністю виконує ті рекомендації так званої комісії по біоетиці Української православної церкви, яка дуже терпеливо і професійно радить лікарям ставити занаріжний камінь основу основ, духовну основу будь-якого вчинку або діла, в тому числі хірургічного втручання. Відповідно, мені дуже допомагає знання семінарії, оскільки свого часу отримав благословіння від мого духовного наставника, старця Почаївської лаври, про те, що і великий є зміст і велика користь і для всіх людей, і особисто для моєї душі, в тому, щоб займатися саме допомогою при реконструктивних втручаннях, при лікуванні хворих вродженими та набутими аномаліями, і ще більше того, при виникненні таких от змін в невідкладних станах, при ургентних ситуаціях. Йде мова за невідкладну хірургію, невідкладну травматологію, невідкладну реконструктивну хірургію, нейрохірургію, невідкладну медицину і так далі. Саме завдяки благословенню духовного наставника, я вважаю, що вдалося пройти значний шлях, який без молитви такої людини не був би пройдений. Так швидко і наскільки наповнено змістом, величезною кількістю операцій і хворих. Зокрема, наш медичний заклад може пишатися тим, що за 17 років роботи надано якісну медичну допомогу 140 тисячам пацієнтів. Проведено більше 7 тисяч хірургічних втручань, великих, крупних втручань, не враховуючи дрібних маніпуляцій, малих операцій. Через то це дуже-дуже-дуже потрібна справа, і я вдячний Богу за те, що є можливість поділитися цими знаннями, що було і зроблено. Особисто з моїм молодшим братом, з багатьма учнями, які багато з них зараз відкрили приватні заклади високого рівня професіоналізму в різних містах України. А як так случилось, що ви випускник семінарії і стали пластичним хірургом? На даний момент чітко комісія по біоетиці Української православної церкви благословляє таку справу, як реконструктивна хірургія, яку потребує більша кількість пацієнтів, які є. Як тому, як ви прийшли взагалі в медицину? Як в медицину? Да.
Дуже, дуже, дуже гарне запитання. Оскільки дідусь священник, тато лікар, мама лікар, в мене взагалі святі батьки. Не побоюсь це слово сказати, тому що за своє життя вони зробили колосальну кількість роботи. Фактично по 42 роки вони працювали на посаді головних районних спеціалістів, тато відповідно хірург, мама терапевт. Так звані народні лікарі, які пролікували за свій час, за своє життя більше 30 тисяч пацієнтів особисто. Це колосальний труд, колосальна праця. І з малку, ще будучи в школі, я побачив, що наскільки той настрій та те захоплення у батьків медициною, своїми професіями, їх наповнюють величезними силами, настроєм, радістю. Що я був зачарований тою енергетикою і прийшов сам до того, що треба стати лікарем. Відповідно, лікарство виникло не просто так. Було благословіння, як дідуся, так і духовних наставників, так і було рішення батьків про те, що Ростислав, нам здається, що ти станеш дуже хорошим доктором. Не рішення, а порада така. Так? Я в зв'язку з цією порадою вирішив скласти іспити в моїй альма-матер, Тернопільській медичній академії. Потім був інститут Шалімова, інтернатура. Згодом були навчання за кордоном, в кращих канадських школах пластичної реконструктивної хірургії. Відповідно, такі оцеглинки, такі кроки по кроку маємо те, що маємо зараз. Чим я дуже радуюся. Дякую. Катерина задает вопрос, поддерживаете ли вы связь со своими бывшими пациентами? Следите ли за тем, как складывается их судьба после шоу, учитывая, что вы в разных телепроектах участвуете как хирург пластический? Звичайно. Ми з пацієнтами бачимося. Це відбувається постійно, тому що у нас надзвичайно позитивна енергетика, гарний завжди настрій в клініці. І коли є той вільний час, таке солодке слово, то ми збираємо наших пацієнтів на такі пиття чаю, кави і вечори спогадів та дружби та нових планів. Відповідно, дехто приходить один, дехто приходить за компанією, дехто приводить своїх родичів, знайомих, друзів. І я радий з тим, що є такий от коло друзів або такий клуб за інтересами в клініці Валіхновського. І здебільшого ці розмови не тільки про медицину, якими ми красивими станами, як ми вам вдячні. Безумовно, вирішуємо питання життєві. Кому треба яка допомога, кому треба, можливо, навіть фінансова допомога, можливо, допомога просто з порадою, як поступити в житті, яке рішення прийняти. Дехто каже, порадьте мені, як мені знайти мою половинку. Навіть такі питання лунають. Тобто йдуть питання на самого різного характеру, просто ну, така гарна, хороша дружба. Як сім'я. Можна так сказати, як одна велика родина. Так, далі пише нам Марина. В вашій клініці робили операції багато лиць українського екрану. Є ли якісь особливості роботи з популярними людьми? Нужен ли особий психологічний підход? Кого з них можете назвати капризним, кого ні? Інтересно. Гарне запитання. Насправді, хрест у зірок, як політичних, так і мистецтва, дуже важкий. Це колосальна відповідальність. За кожне своє слово, навіть за кожну свою думку. Я вже не кажу за вчинки, тому що зараз дуже складний час, ну і коли він був легкий в Україні. Коли він був легкий. Відповідно, люди такого рівня, вони розуміють, що теж досягнули тих висот в суспільному розумінні слова. Величезною працею. І та праця змушує їх відповідати за всі свої вчинки. Відповідно, коли вони звертаються в клініку, вони мають на меті певні зміни в своєму власному житті. Безумовно, стати здоровшим, безумовно, стати молодшим, стати впевненішим. Багато телеведучих, зокрема, звертається з тим, щоб можна було сісти в машину часу в лапках. Хоча це може і без лапок, це не асоціативна, не порівняння логіка. Що людина дійсно виходить після такої операції молодшою, на 10-15 років. А в професійному аспекті такі речі, зміни віку, омолодження, це завжди
більше професійне визнання, більша успішність і більша кількість замовлень, все інше. Це те, що, не знаю, чи на щастя, чи на жаль, наше суспільство вимагає від їхніх самих яскравих представників. Дехто дуже розумно ставиться, дехто перегинає палку. Ми завжди стараємося допомогти порадою в таких ситуаціях, навіть таким людям. Тому що, як правило, вони привикли в тому, що їм ніхто не відмовляє. Але кредо лікаря не нашкодь. Коли це торкається вагомих рішень в житті, ми завжди говоримо правду. І коли людина приймає зважене рішення, проходять роки, вони кажуть, Боже, як добре, що ти мені то порадив, або мене переконав, надихнув, або навпаки відмовив. І наша еліта, по суті так, ці люди входять у еліту суспільства і народу, вони несуть колосальні відповідальності. Думаю, що велика ласка Божа, що маємо можливість і ми в тому числі допомагати таким людям нести ті всі свої зобов'язання виконувати і нести відповідальні вчинки, виконувати і нести той хрест. Більш рішуче і легше, чим їм би здавалося на самому початку. Що касається роботи з рядовим пацієнтом, який прийшов підправити нос і, допустимо, популярною певицею. Угу. Понятне діло, що гораздо складніше з популярною певицею роботи, да? Вести переговори, там, як вам складно роботи з такими популярними людьми? Или ви вже привикли, ви вже стали друзями? Я вважаю так, що нема права на помилку. Коли така красуня, співачка виходить на сцену через два тижні після нашої зустрічі, це вагомий результат. І ти не можеш сказати, що вибачте, давайте трошки зачекаємо, давайте трошки відкладемо. Такого неможливо досягнути, тому що у кожної такої зайнятої людини є дуже щільний графік професійний. І є дуже чіткі часові вимоги, коли можна провести то чи інше втручання або ту чи іншу допомогу. Безумовно, 90% таких людей звертаються до нас інкогніто. І ми не маємо права говорити навіть імені хто, що і коли. Але відповідальність, та, яку ти несеш за таку людину, безумовно, накладає більший рівень стресу. Можна сказати, що більше мілілітрів адреналіну, мікрограмів, вливається в кров лікаря, коли він береться за скальпель і оперує лице тої чи іншої людини, мужчини чи жінки. Але це наша праця, це вже наш хрест. Так, дальше вопрос от Інни у нас. Ростислав, які осложнення можуть бути після ринопластики, з чим вони зв'язані? З неправильно проведеною операцією или з несоблюдением пацієнтом рекомендацій, які дає доктор після операції? Наскільки операція ринопластики безпечна, наскільки вона складна для доктора? Я не знаю іншого органу на обличчі людини або тої анатомічної зони, з якою стикається пластичний хірург, в якій би або в яку входила така кількість тканин, яка входить у анатомію носа. Ніс – це і дихання, це функціональність, якісне забезпечення киснем організму, але це і зовнішність. Тому що ніс займає центральне положення на обличчі людини і він притягує основну увагу. Основні ускладнення діляться на загальні та специфічні. Загальних є багато. Головні з них – це серома, гематома, накопичення крові у підклаптівому просторі або сирозної рідини, зниження трофіки тканин, зокрема шкіри, що може приводити до некрозу тканин, до змертвіння певної частини шкіри і втрати такої частини шкіри. З точки зору внутрішнього носа можуть бути ускладнення такі, як порушення дихання, як це не дивно, після пластичних естетичних втручань, коли лікар пластичний хірург не є лором, виконує певне втручання без лора або без навиків самостійного володіння лороопераціями. І така операція може приводити до зменшення потоків повітря через носові ходи, тобто до обмеження кількості кисню, який потрапляє в організм. Можуть бути такі речі, як виділення надмірної слизистих з слизової оболонки носа, рінорея, нежить. Може бути таке ускладнення, як втрата чутливості в певній частині носа. Може бути таке ускладнення, як втрата можливості чути запахи. Як правило, це виникає, коли не зовсім правильно працюють хірурги на лор-етапі.
І, безумовно, можуть бути ускладнення, коли неповна корекція досягнута 3D розмірів носа і 3D параметрів носа. Для того, щоб цього не було, дуже чітко складається діагностичний та лікувальний протокол. Він полягає в тому, що на діагностичному етапі ми завжди проводимо дослідження, таке, яке називається комп'ютерна томографія носа та придаткових пазух носа, верхні щелепи, в тому числі. Проводимо, безумовно, для того, щоб був гарантований лор-етап і лор-результат риноскопію, огляд анатомії та функції внутрішнього носа. І крім того, проводимо фотомоделювання. Це дуже важливий метод, який дозволяє в трьохвимірному просторі намалювати ніс, який буде в трьох ракурсах – профіль, анфас, напівпрофіль. І коли пацієнт вибирає один з таких трьох прогнозів, цей фотопрогноз включається у загальний договір. На основі такого вже фотодокументованого погодження ми починаємо свою роботу. І це дуже легко тоді домовлятися про результат, коли пацієнт бачить результат, який прописаний з точки зору функції і з точки зору зовнішньої анатомії. Ось такий підхід. Чесно, як працювали раніше без КТ, фотомоделювання? Була колосальна практика, величезний досвід багатьох сотень, а то й тисяч операцій у тих лікарів, які працювали в 90-х, 80-х, 70-х роках, 60-х навіть роках. От я недавно зустрічався, в мене дуже гарний друг, академік професор Тишко Федір Олексійович. Звичайно, глибока людина, який є одним з самих майстерних лор-лікарів в Україні. І я йому колись задавав те саме питання, яке ви мені зараз задали. Ну, приблизно така відповідь. Такий практичний вопрос. Як правильно вибрати доктора пластичного хірурга? На що слід звернути увагу, прийдя в ту чи іншу клініку пластичної хірургії? Дипломи, не знаю, награди, що? Отзыви пацієнтів? Дуже популярне запитання. Є критерії підбору. Я люблю завжди, щоб їх було 10. Зокрема, ну, в різних аспектах, ну, зокрема, в даному запитанні можна навести там 10 критерій. Так, що зацікаво. Давай. Перше – це є досвід роботи. Друге – безумовно, не менш важливо, можна поставити їх на одному рівні з першим – це повна сертифікація, дипломованість, закінчені всі необхідні медичні, теоретичні та практичні інституції, які дають в результаті диплом лікаря-хірурга. Третє – це є відгуки пацієнтів. Дуже важливо побачити, що пацієнти говорять на блогах, форумах, в інтернеті за конкретного доктора. Четверте – постійне навчання. Є така система навчання за кордоном, англійською це Continuing Medical Education, тривале або продовжене медичне навчання після диплому. Лікар в системі цього навчання повинен набирати систему балів. Дякувати Богу, МОЗ України вже кілька років тому прийняв цю систему до реалізації. Зараз кожен лікар, не тільки хірург, але й терапевт, повинен проходити постійні цикли, навчання, семінари, бувати на окових конференціях, з'їздах, симпозіумах, конгресах, для того, щоб не тільки там приймати участь в вигляді в якості слухача, але і рапортувати про свої наукові здобутки, про свою клінічну діяльність, практичну діяльність. Це у нас 4. П'яте, обов'язково доктор має мати закордонний досвід, тому що одної школи власне української, на жаль, або на щастя, мало для того, щоб опанувати весь спектр надсучасних методик, які є у світовій спільноті. 6 відгуків колег, тому що доктор входить, як правило, в асоціацію професійну, зокрема, от я є виконую обов'язки віце-президента Асоціації пластичних хірургів України. І я бачу, пишаюся своїми колегами, ті, які завжди присутні на кожному з'їзді, на кожній президії, на кожному зібранні. Це колосальні можливості по обміну знаннями, досвідом і так далі, і так далі. Це у нас 5, 6. Сьоме – це наявність у доктора гарного портфоліо або великої бази даних своїх пацієнтів до після. Коли доктор показує, що я провів там 7 тисяч операцій, мої фотографії
безумовно, за згодою пацієнта можуть бути показані. От я вам показую. Я оперував стільки-то з такими-то вадами пацієнтів, стільки-то з такими-то і так далі. Наступне, восьмий пункт – це відкритість доктора або медичної установи у соціальних аспектах, у суспільстві за рахунок інтернету, медійного простору, різних часописів і так далі, і так далі. Це говорить про те, що клініка суспільно відповідальна і вона відповідає за свої результати і гарантії якості. Наступне – наявність бази юридичних документів, які завжди пацієнт підписує. У нас їх 7, які полягають в тому, що в цьому пакеті присутній згода на анестезію, на наркоз, згода на оперативне втручання, згода на доступ до персональної інформації, згода на проведення діагностичних обстежень, згода на використання певних зразків, які отримуються для гістологічних досліджень і так далі, і так далі. Цілий пакет. Це у нас вже 9-й. Чи... Да. 9-й. І 10-й я б, напевно, назвав би такий аспект, як матеріально-технічна база. Наскільки клініка оснащена, як правило, це має бути сучасне обладнання, надсучасні апарати, які є як теж загальними і специфічними. Загальні – це забезпечення операційного блоку, забезпечення палат інтенсивної терапії, простих палат, лабораторія, лабораторний комплекс. Ну, а специфічні речі для клініки пластичної хірургії – це лазерне обладнання, це фізіотерапевтичне обладнання, це спеціальні апарати, які дозволяють зварювати структури або тканини, точніше, людського організму і так далі, і так далі. Тобто те, що відповідає безпосередньо за той об'єм роботи, який виконує та чи інша клініка, зокрема, пластичні реконструктивні хірургії. Отакі критерії. Дякую.